Сиротами залишилися троє донечок. На Донеччині загинув 48-річний герой з Волині Микола Гапонюк. Житель села Велемча, солдат, стрілець-снайпер загинув 21 травня 2023 року після ворожого обстрілу в районі Берхівського водосховища Донецької області. У Миколи Гапонюка, якому тепер назавжди 48 років, лишилися мама, дружина і троє донечок. Щирі співчуття родині та побратимам загиблого.